К4 вновь. Люди выходят сегодня 15 число, сегодня должны приехать к ним Полтавагаз ставить загальнобудинковий лічильник. Но так как жители данного дома не хотят общий счетчик, вышли на улицы и ждут сейчас Полтавагаз, дабы преградить это действие. Скажите, пожалуйста, как вас зовут? Меня зовут Ульяна Николаевна. Ляшик Ульяна Николаевна, да. Я голова кооперативу, тому ми зібрались, у нас були збори, ми зібрались і чекаємо з Полтавагаз по поводу цього листа, якого вони нам надіслали, і хочемо відмовитись від того, щоб вони ставили нам общий лічильник, а поставили нам індивідуальні лічильники в кожну квартиру. Так як ми не являємося балансоутримувачами цієї газової труби, і згідно закону ми не прибуткова організація, це стаття 1 закону України про бухгалтерський облік. І ЖК «Борізка» не є споживачем природного газу, тільки власники квартир цього будинку можуть бути суб'єктами ринку природного газу, оскільки газівники укладають договір з кожним власником, а закон потребує поквартирного обліку газу. От, споживачі зобов'язані самостійно контролювати власне газоспоживання. Глава 5, розділ 4, глава 1, розділ 9 закон України про комерційний облік газу. Ми знаємо, що багато вже лічильників поставили в місті Полтаві, поставили їх безкоштовно. Тому це свідчить про те, що порушується Конституція прав, стаття 24 Конституції України, принцип рівності громадян перед законом. Кожен громадянин має право на рівних підставах користуватися всім обсягом конституційних прав і свобод без дискримінації з боку держави або монополістів. Полтава газ цей закон нехтує і вибірково встановлює лічильники. З приводу відключення газу, якщо ми в разі відмовляємося від общого будинку, від общого лічильника на будинок, вони говорять, що відключать газ. Але в разі невстановлення населенню індивідуальних лічильників у сроки з вини суб'єктів господарювання, припинення газу таким споживачам забороняється, а його облік здійснюється за нормами споживання, встановленими Кабінетом Міністрів, стаття 6 закон України про забезпечення колективного обліку газу. Покладання на споживачів відповідальності за відмову від загальнобудинкового лічильника чинним законодавством не передбачено. Ми являємося побутовими споживачами природного газу. Тому ми, мешканці будинку по вулиці Баленка, 4, наполягаємо, згідно до закону України про комерційний облік природного газу, встановити індивідуальні лічильники в кожну квартиру і відмовляємося від загальнобудинкового лічильника. Відповідні звернення будуть надіслані в Кабінет Міністрів, міністру соціальної політики, прем'єр-міністру України. Ми будемо чекати весь час. Ви очікуєте вже з 8-ї години, зараз у нас вже 11-та година. Сподіваюся, що найближчим часом працівники Полтавагазу приїдуть. Якщо не приїдуть, мені відомо, що будете залишати записку, щоб вони до вас телефонували. Якщо вони не приїдуть, ми напишемо свої контакти, з ким можна зв'язатися, для того, щоб вони самовільно нічого не робили в нашому будинку. Наш будинок не є балансоутримувачем, це приватний будинок, згідно кооперації. Дякую. Тоді будемо чекати або Полтавагаз, або вже поінформуєте нас надалі з приводу цієї ситуації.